В Одесі, яка з 18 жовтня перейшла до червоної зони карантину, через стрімке зростання захворюваності на COVID-19 не надто переймаються дотриманням нових обмежувальних правил. У громадському транспорті одиниці в масках, а водії маршруток повністю забувають їх пасажирами. Це при тому, що в червоній зоні повинні брати людей тільки на сидячі місця і тільки з засобами індивідуального захисту. Виховувати водіїв почали патрульні. Зупиняють транспорт та виписують адміністративні постанови на 17 тисяч гривень штрафу. Водії повинні контролювати кількість пасажирів. Це та кількість, яка дозволяє, скільки сидінь в автобусі, стільки людей може знаходитись, їхати в салоні. І також наявність захисних масок у кожного пасажира. Сьогодні ми перевіряємо саме це направлення роботи. На жаль, бачимо ряд порушень. За такі порушення водії отримують адміністративний протокол, який передбачає штраф. Штраф складається 17 тисяч гривень, але він розглядається в суді. Вже традиційно незадоволеними роботою патрульних залишили звичайні одесити, які їхали у справах. Як з'ясувалося, людей зовсім не бентежить, що регіон перебуває у червоній зоні епіднебезпеки, а лікарні міста та області переповнені хворими на коронавірус. Дістатися на роботу в будь-який спосіб – пріоритет наших земляків. Я доктор, и что дальше? Я еду на работу. В Одессе красная зона. Значит, правильно, всем надо носить маски, все. Но такое безобразие, идет пустая маршрутка со свободными местами и не останавливает ни одна. Я сейчас опаздываю, мне надо срочно к глазному врачу идти, в скорую помощь. Мы ехали в маршрутке все, и к нам дошла полиция, автобус. И просила всех выйти. Вышли люди, которые стояли, но водитель сказал, что он больше ехать вообще не будет. Вообще, то есть ни сидячими, ни стоячими людьми. Нагадаю, водії маршруток раніше вже заявляли, якщо й надалі будуть діяти такі правила, вони просто не вийдуть на маршрути. Адже їм невигідно перевозити тільки сидячих пасажирів. Тому Одесу найближчим часом може чекати і транспортний колапс.